Ми зібралися з трагічної події. Гірким болем трагічна звістка озвалася в серці наших земляків. Невблаганна смерть забрала ще одне молоде життя смілянина Ткаченка Сергія Володимировича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Сергій Володимирович служив командиром бойової машини, командиром механізованого відділення, механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону Збройних сил України. Загинув 8 червня 2023 року у населеному пункті Запорізької області під час виконання бойового завдання. Вшануємо хвилиною мовчання немирущу пам'ять про нашого земляка Сергія Володимировича Ткаченка. Шановні сміляни, дорога родина, незламні українці! Сьогодні ми зібралися, аби попрощатися, провести в останню дорогу та висловити слова шани і поваги нашому герою. Герою, який змінив свою домівку на окопи та разом з своїми побратимами робили все, аби ми ходили по своїй українській землі, розмовляли своєю українською мовою під мирним небом. На жаль, Сергій Володимирович заплатив найдорожчу ціну. Він віддав життя за нас з вами. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко від себе особисто щирі співчуття рідним загиблого. Подвиг Сергія Володимировича ми повинні закарбувати в своїй пам'яті та передавати нашим наступним поколінням. Слава Україні! Героям слава! Дорога родина, шановні сміляни, хоробрі побратими, дозвольте мені від всієї міської громади, від міського голови, від себе особисто висловити слова щирого співчуття родині загиблого. Дуже велика втрата для всієї нашої громади. Молода людина, якій ще жити та творити, залишив власну домівку, пішов захищати нас з вами. Люблячий син, прекрасний чоловік, прекрасний тато. Немає слів для втіхи підібрати родині, рідним, близьким, побратимам. Подвиг нашого земляка повинен навіки залишитися в наших серцях. Слава Україні! Героям слава! До молитви запрошуються священнослужителі нашого міста. Вистояти за те, щоб бути міцною державою, мати свою незалежність. І ця боротьба є дуже важкою, тому що бачимо, що дуже багато молодих, юних захисників України віддають своє життя за незалежність української держави. Але ми просимо Бога, щоб Господь дав нам витривалості,
дав нам сили і кріпості, що ми могли пройти цей нелегкий етап у нашому житті. І сьогодні в своїх молитвах ми просимо Бога за нашого воїна, захисника держави України Сергія, який віддав, щоб Господь дав йому царство Боже в оселях небесних. Тому що він зробив найбільше, що може зробити людина у своєму житті. Як Господь віддав своє життя за нас, так і він віддав своє життя за нас. А сьогодні ми можемо тільки в молитві просити в Бога, щоб Господь був разом з нами у цій підтримці духовній. Хай Господь подає царство Боже воїну, захиснику, герою Сергію, царство Божих оселях небесних з усіма святими, на лоні Авраама Ісаакова. З нами Бог і Україна. Слава Україні! Настала хвилина.